Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 94-й тиждень Великої війни, яку російський загарбник приніс на мирну українську землю. Не знижується інтенсивність бойових дій по всій лінії фронту. Ворог намагається нищити наші міста і села, б'є по мирних мешканцях. Насправді, цього тижня просто сколихнула вістка про ракетний удар багатьма ракетами по маленькому містечку Покровськ на Донеччині, де з-під завалів діставали цілі родини. Серед них чудом врятували 6-місячне немовля. Батько на руках виносив закривавлену дитину. Незважаючи на те, що вже прийшла зима до України, випав сніг, температура опустилася нижче нуля, але все ж таки український народ стоїть у тій Борні. Хоча кожна хвилина браку електроенергії, браку тепла спричиняє нові болі і страждання для нашого народу. Але попри всі негоди, попри біль і кров, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. До Харкова прибула чергова гуманітарна допомога від спільноти Святої Софії. Йдеться про зібраний у громаді прокатедрального собору Святої Софії в Римі 20-тонний гуманітарний вантаж. Завдяки щедрим пожертвам і невтомній праці волонтерів, українці в Харкові зможуть отримати потрібну їм підтримку у вигляді продуктів, медикаментів, дитячих речей і харчування, теплого одягу, щоб зігрітися в часі холодів. 25 листопада Україна та світ вшановували 90-ті роковини Голодомору-геноциду 1932-33 років. З цієї нагоди отець і глава Української греко-католицької церкви очолив панахиду на території Національного музею Голодомору-геноциду в Києві. Поминальна молитва за невинно заморених голодом українців відбулася біля монументу «Гірка пам'ять дитинства». Зранку цього ж дня блаженніший Святослав взяв участь у молитві разом з очільниками церков і релігійних організацій України та військово-політичним керівництвом держави, що відбулося в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. У ніч на 25 листопада Росія випустила по Україні 75 дронів, 74 з яких знищила протиповітряна оборона. З них понад 60 над Києвом. Зруйновано дах дитсадка. Біля п'ятиповерхівки пошкоджені 4 автомобілі та вибиті вікна будинку. З другого поверху вдалося врятувати 2 жінок. Також російський дрон пошкодив Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві. Ударна хвиля пошкодила двері та вибила вікна в соборі. Більших руйнувань зазнала багатоповерхівка поблизу храму. У Стрию освятили нове приміщення Карітасу. Освячення нового дому Карітасу Стрийської єпархії здійснив владика Тарас Сеньків. За 2 роки Карітас Стрий розвинувся і збільшився чисельно від 7 до 58 членів локальної команди. За рік тут надали близько 40 тисяч послуг для людей у потребі. Сьогодні у цьому Карітасі діє кризовий центр для внутрішньопереміщених осіб, простір дружній до дітей, 3 будинки для молоді з інвалідністю, центр дозвілля та соціальної адаптації для молоді з ментальним і комплексними порушеннями. Придбали приміщення завдяки пожертві членів конференції католицьких єпископів США. Блаженніший Святослав нагородив лауреатів відзнаки блаженного Омеляна Ковча. Церемонія вручення відзнаки відбулася в Національному музеї Голодомору-геноциду. Одним із лауреатів став військовий капелан Української греко-католицької церкви отець Юрій Логаза. Окрім військового капелана ОГКЦ, цьогорічними лауреатами стала Катерина Поліщук-Пташка, військові капелани отець Сергій Дмитрієв, пастор Геннадій Мохненко та колишній імам Саїд Ісмагілов. Також увесь польський народ в особі президента Анджея Дуди. Відзнаки лауреатам вручали отець і глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав, голова комітету вшанування священомученика Омеляна Ковча Іван Васюник і члени комітету. Російські військові обстріляли з артилерії прикордонне місто Середина Буда на Сумщині. Загинули 2 жінки та 7-річна дівчинка, 3 чоловіків поранені. У Тернопільській духовній семінарії виготовили понад 1000 окопних свічок для військових. Студенти 3-го курсу Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого відгукнулись на ініціативу патріаршої комісії УГКЦ у справах молоді в межах проєкту «Спожити» та долучилися до виготовлення окопних свічок для військових.
Сота карета швидкої допомоги відправилась на передову із Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Її придбав отець-диякон Української греко-католицької церкви Петро Токач із своєю командою волонтерів Токачті. Придбали авто за кошти благодійників та сім'ї диякона Петра. Авто їхало з міста Попрат, що у Словаччині. Освятив та поблагословив соту карету швидкої отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Диякон Петро Токач – волонтер, меценат і співвласник авіакомпанії з медичної евакуації в Словаччині. У кареті швидкої вже є дефібрилятор, наплічник парамедика і концентратор кисню. Уночі росіяни випустили одночасно 6 ракет С-300 по Покровському району Донеччини. З десяток людей поранені, серед них діти. Є загиблі. У Покровську один зі снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з двома дітьми. Сім'я опинилась під завалами. Парамедик поліції допоміг вибратися з-під руїн чоловіку, в якого на руках було закривавлене немовля. У Новоградівці ракета влучила багатоповерховий будинок. У Мирнограді двома ракетами С-300 росіяни вдарили по відділку поліції. Цього тижня ми пережили у Києві, якраз в центральному залі національного меморіалу жертв Голодомору, особливу подію. Відповідно до рішень Комітету по вшануванню пам'яті блаженного священномученика отця Емеліана Ковча, ми вручили нагороди цього праведника нашої церкви і народу особливим лауреатам. Серед них польський народ, не польські політики, влада, але звичайні люди, які відкрили свої серця, свої домівки, віддали останню копійку із своїх кишень для того, щоб підтримати братів і сестер в Україні. Ми вшанували військових капеланів з різних церков, навіть з різних релігій, які сьогодні втілюють цю місію блаженного священномученика Емеліана Ковча, який свого часу був капеланом української Галицької армії, але міг залишитися людиною навіть в концтаборі, серед нацистського пекла бачив Бога. Так сьогодні серед пекла війни діють наші військові капелани. Ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що наші волонтери, капелани підтримують і сьогодні українське військо. Цього тижня, 6 грудня, Україна буде відзначати День українського війська. Це особлива нагода для того, щоб виявити нашу пошану до всенародного воїнства, яке сьогодні ціною власної крові і життя захищає наше майбутнє. Ми сьогодні живі лише через те, що хтось за цей день нашого життя віддав життя своє власне. Тому таким болем в серцях українців відгукуються різного роду намагання політиків, дипломатів, чи то в Україні, чи за кордоном, які, сидячи у своїх теплих кабінетах, розмірковують про те, як повинно воювати сьогодні українське військо. А ще гірше, коли біль народу перетворюється на предмет торгів, чи то дипломатичних, чи то політичних, чи навіть економічних. На фоні такої маніпуляції нашим праведним почуттям і справжнім патріотизмом, який дає життя за батьківщину, сьогодні ми хочемо сказати ні всім тим, які хочуть під час війни щось брати для себе. Дипломати, політики, чи той, хто хоче заробляти на війні. Сьогодні ми хочемо сказати, підтримаємо разом українське військо. Ми вдячні нашим волонтерам в Україні і з цілого світу, які роблять все для того, щоб рятувати життя наших військовослужбовців. Ми вдячні тим, які ось навіть цього тижня привезли до України соту карету швидкої допомоги для того, щоб рятувати життя наших захисників. Цього тижня, теж 6 грудня,
ми будемо святкувати святого Миколая, празник нашого Мирликійського чудотворця, найбільш любленого святого, який для нашої малечі, для молоді і старших є втіленням справжньої діяльної Божої любові. Давайте в цей день разом зробимо, бодай, одне добре діло для того, щоб підтримати, надихнути, як потрібно врятувати кожного, кому сьогодні є важко. Нехай святий Миколай, який знову завітає до наших діточок, до наших сиріт, до в'язнів, до наших воїнів, які на передовій цього вечора будуть до нього молитися, завітає із світлом надії, що добро завжди перемагає. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, врозуми могутніх світу цього, для того, щоб вони працювали для добра своїх народів, для того, щоб вони все робили для того, щоб більше не лилася кров і не плакали матері. Святий Миколаю, прийди до нас, як вияв Божої любові до багатостраждального українського народу, і разом з нами випроси для нашого народу, для нашої землі, для нашої держави благословенного, справжнього Божого миру. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!